Я от думаю, що таке для тебе сон, Макс? От що для тебе сон? Коли ти встаєш кожного дня о 5-й ранку? Сон – це привілегія. Привілеї такі, ну дійсно. Ну нам не годуй нас, а дай поспати, правда? Ну так, не завжди, але буває. Сон важливий. До речі, от сон – це час забуття, говорять, який відведений спеціально для відпочинку організму людини, аби нічого зайвого не заважало відновлювати внутрішню енергію. За даними вчених, сон вважають важливішим за їжу. Здоровий сон триває в середньому 6-8 годин на добу. Існують навіть різні методики засинання. Повільний та швидкий сон. До чого призводять експерименти зі сном та коли слід звертатися до лікаря, розповість моя колега Наталя Чинталян. Це Дар'я, дівчина-сова, яка знає, як ніхто краще, що таке постійний недосип. Вона працює баристою з ранку до пізнього вечора і єдиним ритуалом енергійного дня вважає каву в поєднанні з музикою. Проблема дефіциту сну для Дар'ї дуже актуальна, адже для її організму це великий стрес, який завжди має наслідки. Насправді я не відчувала різниці між денними та нічними змінами, тому що по годинах ти працюєш однакову кількість часу. Але коли ти переходиш з ночі на день або з дня на ніч працювати, тоді організм трошки збивається і, наприклад, о 10-й вечора шлунок такий, а все, мій час спати, і мозок також вже такий, а все, я сплю. Тіло може бути бодрячком, але інша частина організму, на жаль, ні. У сучасному світі дедлайнів здоровий сон – це мрія майже кожного другого. Щоб почувати себе щасливим, людина до 18 років повинна спати 8-10 годин на добу, а доросла – до 8 годин, так вважають дослідники. Нормальний нічний сон складається з 4-6 циклів по 60-90 хвилин. Існує три хронотипи людей – жайворонки, сови та проміжний варіант – голуби. Представники цього хронотипу вміють контролювати баланс свого сну, тобто бути активними і вдень, і вночі. Фахівці притримуються думки, що людина повинна лягати спати не за класичним годинником, а за внутрішнім, який приблизно співпадає з заходом сонця. На даний момент некоректно говорити о том, що є сова либо жаворонок, і що какой-то хронотип на самом деле лучше от другого. Потому что задача, чтобы хорошо высыпаться и хорошо себя чувствовать. А почему жаворонок и сова? Потому что человек активный либо вечером, либо утром и очень чувствует себя бодренько и хорошо. И задача синхронизировать наши внутренние часы, которые тикают в каждой клеточке головного мозга и в каждой клеточке наших органов. Если они синхронизируются с внешними земными сутками, вот тогда и можно говорить, что человек себя хорошо чувствует и попадает в свой хронотип. Якщо почати експериментувати, насильно обмежуючи себе у порції сну, до прикладу, не спати 3-4 доби, знижується загальна працездатність та порушується діяльність мозку, наслідком чого може стати безсоння, навіть галюцинації. Нестача та обмеження себе у сні загрожує зниженням працездатності мозку, швидкою втомою та старінням шкіри. Та найголовніше, ви втрачаєте захисні можливості організму, імунітет. Існує навіть думка, що в організмі виділяється алкоголь. Ми можемо говорити о алкогольному п'янінні. Это начальная стадия нарколепсии, дневной сонливости, когда человек может просто идти по улице, падать и засыпать. Вот первая стадия вот такого заболевания, которое на данный момент до конца не изучено, его причины, это то самое состояние алкогольного опьянения, то есть сильной сонливости, и когда падает возможность концентрации человека на какой-то работе до уровня человека в стадии алкогольного опьянения на 0,08-0,06 промілі. Під час сну наше тіло заряджається, тому важливо лягати у 22 годині, адже саме цю годину виділяється гормон сну – мелатонін. Але сомнологи наголошують, що все індивідуально. Наприклад, є 5% людей на планеті, які можуть спати 4 години і почувати себе абсолютно нормально. Але від психологічного впливу та наслідків порушень когнітивних функцій організму ніхто не застрахований. Подібні експерименти і ігри з мозком та тілом можуть призвести до такої хвороби, як гіперсомнія, патологічної сонливості. Досип
он влияет на наши с вами реакции, реакции социальные, да, это будет человек нервничать, он не будет принимать правильные решения, он, в принципе, не сможет обдумывать многие вопросы, трезво мыслить. Но представляете, что может быть с человеком, если он не будет переваривать информацию, которая у него с ним происходила за день, все события, не откладывая это в какую-то память, да, не обрабатывая. То есть это то же самое, что он накопит за 1-2 дня. Хочете звести з розуму людину – не дайте їй спати. Фахівці застерігають, якщо ви помітили часті нічні, вранішні пробудження з неможливістю заснути, дратівливість та помірні реакції мозку – це вже тривожний дзвіночок звернутися до лікаря. Аби не потрапити до зони ризику хронічного недосипу, слід дотримуватися гігієни сну. Перед сном бажано провітрити кімнату, вимкнути всі зайві пристрої. Дехто навіть проводить сонну терапію музикою. Трошки поїли, трошки потанцювали, а потім що? А потім лягли спати. Там перегляд якогось чогось або читання. Такого ритуалу прям тут немає. Я слухаю залюбки класику, музику. Сонце – дзеркало вашого внутрішнього стану. Якщо ви не досипаєте або занадто довго спите, відповідний стан не отримуєте. Тож у ваших силах зробити свій сон максимально комфортним, а головне – часним. Наталія Чинталян, Олег Стойчик. Правда тут лайв. В Україні діджиталізація, а на нашому ютуб-каналі актуалізація. Актуальні новини, цікаві інтернет-тренди і просто класний настрій. Підписуйтесь. А щоб усім цим скористатися, щоб бачити нас більше, тисніть дзвіночок і буде вам щастя назавжди. We'll be right back.